Так, дивимось. Смужечка в нас 1,25 десь приблизно міліметра. От. І зараз будемо робити таке саме, але відео без перерви. Тому смужечка в нас з сатиновим покриттям. Розмір її 90 см в довжину. Тож, робимо. Маємо невеличку клоцьку, але я дуже просто спочатку вдарив по клоцці випадково. Ось, маємо таку смужечку і перевіряємо. 1 мм з копійками. І якщо подивимось на самий різ, можемо побачити, що великих сколів немає. Ось тому, як то кажуть, сиджин.